За даний об'єкт нам повідомили наші громадські інспектори 20 серпня. 21 серпня ми скликали комісію, яка в присутності представників першотравневої районної ради, інспекції Арбудконтролю в Чернівецькій області, ЖРЕПу 9-го, також департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин. В присутності власника цих приміщень нежитлових було складено нашим відділом протокол про адмінправопорушення відповідно до 92 статті Кодексу України про адмінправопорушення. Направлено листа в інспекцію Держбудконтролю Чернівецької області на предмет обстеження. І вони так само були, щоб якісь дії якось зреагували на це питання. Станом на сьогодні, як ви бачите, роботи проводяться. У власника приміщень немає жодних документів погоджувальних. Нема ніяких дозволів на влаштування цього приямку і входу взагалі. Він мав, як мінімум, розробити ще таки ескізний проєкт і далі робочий проєкт, технічне заключення, робочий проєкт на можливість влаштування входу. Цей об'єкт є цінною забудовою, він знаходиться в межах комплексної охоронної зони центрально історичного ареалу, також буферної зони об'єкта ЮНЕСКО. Ця зона, до неї такі більш сконцентрована увага по забудові, по будівництву, влаштування входів. У нас так само є положення, відповідно до якого можна встановлювати, влаштовувати ці входи. У нього немає власника приміщень, жодних погоджувальних документів. Складено протокол, направлено на розгляд адміністративної комісії першотравневої районної ради. Уже вона буде виносити рішення і виносити суму штрафу, яка має бути. А далі вже чекаємо листа з інспекції Арбудконтролю.